Будь ласка, ви зараз в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, кому належать ці автомобілі? Будь ласка, відповідь на запитання, щоб не було зайвих там, щоб вас не зупинили по дорозі. Скажіть, будь ласка, якому народному депутату належать ці автомобілі? Будь ласка, хлопці. Ви в прямому ефірі, тобто тут нічого, через 5 хвилин це будуть перекриті вулиці, якщо щось буде незрозуміло. Будь ласка, скажіть. Тобто хлопці охорони не хочуть відповідати на це запитання, але номера ми зафіксували, зараз вони оперативно покидають і, можливо, тобто треба їх чекати на 2 напрямках. До побачення, хлопці, успіхів!